Телеканал КРТ представляє. Щодо, ви сказали, 17 тисяч, ну я вам скажу, можливо, десь 3% складених протоколів пройшли через суд першої інстанції. Значить, 3%. Протоколи складались безграмотно, тому що ця патрульна поліція, дітище грузинських реформаторів Деканоїдзе з Угладзе, вчилися 3-4, саме більше 5 місяців, коли в ПТУ вчаться 2, а то й більше 3 років. На слюсара, сварщика, токаря і тому подібне. Ну, людей не... І народ називає селфі-поліцейські. Ну, селфі, вже всенародна любов, вже ніхто з ними не хоче селфі робити. Але вони були кинуті в суспільство, яке сьогодні в стані депресії, а після депресії друга стадія йде агресія. Значить, їх там обругають 3-4 рази за зміну, вони приходять, плачуть, пишуть на звільнення. Ну, у деяких, будемо казати, обласних управлінь від 60 до 40% некомплект. Дякую. Некомплект.